Сумная новина прийшла до нас сьогодні раніцею. Під час проходження туристичного маршрута сплава по реці Пшеха у Краснодарському краї трагічно загинув наш земляк. Еколог, педагог, частий експерт програм телерадіокомпанії «Гомель» Роман Хлібін. Він народився у Гомелі, скончив Білоруський державний педагогічний університет ім'я Максима Танка. З 2008 року працював методистом Гомельського державного обласного еколого-біологічного центру дітей і молоді. У студії 2022-го узначалив отдел науково-дослідчої і проєктної дійності Гомельського обласного центру туризму і екології дітей і молоді. Роман Хлєбін активно удільничав у організації семінарів, конференцій, виставок, зльотів і практикумів для педагогів. Займався науковою дійністю, з'являвся автором шматліких методичних розпрацьовок еколого-біологічного профіля. Вихованці Хлєбіна неодноразово становилися дипломантами і переможцями республіканських і міжнародних конкурсів. Роман Федорович був справжнім професіоналом і аматором своєї справи і завжди вів за собою дітей і молодь. У 2011 році при соавторстві Романа Хлєбіна на нашому телеканалі став виходити цикл передач «Екошкола». Проект жив на протягу нескольких год. Сьогодні Роману повинно було сповниться 40 год. Колектив телерадіокомпанії «Гомель» приносить щире спочування родним і близьким.